80 працівників Старого-Соцького дитячого протитуберкульозного санаторію можуть звільнити, а заклад реорганізувати на дошкільний. Лише в такий спосіб, кажуть депутати, можна його зберегти. Уже наступної середи вони приймуть рішення на профільній комісії, а 12 червня своє слово скаже сесія. На цій комісії ми приймаємо зміни до їхнього статуту. Будуть внесені зміни у категорії дітей, яких вони приймають. Із 1 квітня Старосоцький санаторій фінансується не в повному обсязі. Наразі там із сотні пацієнтів залишилося всього 11. 110 працівників вимушено пішли у неоплачувані відпустки. Вчора буквально я передзвонювала, діток немає куди забирати. Батьки пополучали дитячі гроші, але вони пішли в загули, так сказати, і немає куди. Сьогодні ми написали листи на ці райони, на районні служби дітей, і тепер будемо чекати відповіді. Є по медичних показах, батьки не можуть взяти, там мама лежача у діток, вони не можуть взяти, а соціальні служби повинні приймати рішення, куди тепер цих діток направляти. Маленьких пацієнтів санаторію третій місяць фактично отримують спонсори. Обласні посадовці коштів на повноцінне існування медзакладу не знаходять. Під час перерозподілу видатків виділили всього 4 мільйони гривень на зарплату працівникам. Грошей вистачить до кінця червня. Нам дали 30 квітня затверджено кошти тільки на заробітну плату і на розрахунку з працівниками. Просили людей і свої відпустки за свій рахунок піти, щоб вистачило, тому що цих коштів тільки на 3 місяці. Подальша наша доля, поки не можу сказати. Неминучість реорганізації закладу його працівники розуміють. Втім, кажуть, санаторій готовий приймати зараз до 20 дошкільнят. В іншому разі приміщення необхідно буде перепланувати, а заразом придбати нові меблі і інші необхідні речі, розширити штат педагогів. Відтак знову стане питання про фінансові видатки. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.